Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Від завтра розпочнуть підготовчі роботи до ремонту на ділянці дороги Тернопіль-Жванець у Скалаті. Про це сьогодні під час акції протесту біля Тернопільського аеропорту сказав заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця. Це дві ділянки дороги у Скалаті по 200 метрів. Вартість капітального ремонту цих ділянок близько 3 мільйонів гривень, каже Юрій Іваниця. Є дві ділянки зруйновані по 200 метрів, тобто дві по 200 метрів. Такі найбільш зруйновані, де треба робити капітальний ремонт цих ділянок. Значить, місцева влада разом з керівництвом кар'єру мали визначити, пустити рух цього транспорту на станцію, де вони розгружаються, поза дорогою. На жаль, до цих пір питання не вирішене, тому що там, наскільки я розумію, людські паї, з ними вони не могли погодити. Ми знайшли підрядника, знайшли можливості, кошти, які потрібні для ремонту цієї дороги, там порядка 3 мільйонів. Але ми не можемо там розпочати роботи, поки хоч один автомобіль звідти вийде на цю дорогу, тому що в процесі технологічному ця основа повинна бути укріплена. І якщо цей транспорт піде по неукріпленій основі, він її переверне. Дорога має десь порядка 7,5 метрів. Наш технологічний транспорт займає смугу одночасно 4 метри. Тобто об'їхати по другій смузі цей транспорт не має можливості. Цю дорогу треба на момент виконання робіт закрити для таких вантажу, ну, великого транспорту. Я ще раз кажу, на цей момент питання не вирішене, але ми сьогодні на сьогоднішній зібранні вирішили, і люди обіцяли, що вони дадуть змогу транспорту об'їжджати за рахунок своїх городів. Тут, напевно, зараз вже є така можливість, вже городину викупали, і рух пустять поза межами дороги. От у цьому, в такому випадку ми готові, скажімо, завтра. Післязавтра, ну, день-два на підготовку, що підрядна організація вийде на виконання робіт. На даний момент дорога є польовою. Якщо ми місяць назад говорили про те, що ми зробимо її об'їзною і всипемо її твердим щебнем, твердим покриттям, то сьогодні люди не хочуть, тому що там йдуть людські паї. Але вона, як є польова дорога, по ній можна зараз транспорт рухатися. І проблем немає, головне бажання служби автомобільних доріг зробити дорогу. Нагадаю, сьогодні об 11:45 на пішохідному переході поблизу аеропорту 70 жителів Скалацької об'єднаної територіальної громади перекривали дорогу, повідомив голова цієї ОТГ Петро Савончак. Акція тривала 20 хвилин, о 12:05 рух транспорту відновили. За словами начальника патрульної поліції області Богдана Шевчука, адмінпротоколів не складали, дорожньо-транспортних пригод під час акції не було. 61-річний бард, володар гран-прі фестивалю «Червона рута» 1989 року Василь Жданкін загинув в автокатастрофі. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько 19-ї години в Кременці. Житель районного центру, керуючи скутером при виїзді з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю Volkswagen Passat B5. Вони зіткнулися, повідомив старший слідчий Кременецького відділу поліції Олександр Кушка. У водія автомобіля Volkswagen Passat відібрано кров для проведення експертизи на вміст алкоголю. Автомобіль знаходиться на спецмайданчику Кременецького відділу поліції. На даний час триває досудове розслідування, в ході якого будуть встановлені усі обставини та причини даної дорожньо-транспортної пригоди. За результатами проведення експертиз та слідчих дій буде прийнято законне та обґрунтоване рішення в кримінальному провадженні. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого, караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого». Колега Василя Жданкіна Тамара Сеніна розповіла, яким був бард. Я знала Жданкіна Василя ще з тих часів, коли він не був відомий. Це 80-ті роки, коли він тільки почав виступати на сцені районного будинку культури. Потім це він у Львові був, участь у фестивалі «Червона рута», здається, у Чернівцях. Там він першим гімн України виконав. Як повідомила Тамара Сеніна, Василь Жданкін був учасником товариства «Лева» театру-студії «Не журись» у Львові. У 1989 році на фестивалі «Червона рута» він отримав гран-прі. Тоді Василь Жданкін вперше публічно заспівав гімн України. Виконував пісні на слова Тараса Шевченка, Богдана Ігоря Антоновича, Богдана Лепкого і народні. І з 1990 року концертував як кобзар.
Сьогодні 150 військовозобов'язаних та резервістів прибули на навчання з територіальної оборони у центр Біла, що поблизу Тернополя. Участь у навчаннях, які відбуватимуться впродовж 7 днів, беруть військовозобов'язані із 6 районів Тернопільської області. На навчальних місцях інструктори проводять навчання з тактичної, інженерної, військово-медичної, теорії тактичної та вогневої підготовки, розповів військовий комісар Тернопільського обласного комісаріату Сергій Данилюк. В даній навчальній точці відпрацьовуємо медичні вправи, тобто нам зараз розказували надання першої домедичної допомоги. Також навчилися зараз, точніше я повторив свої знання з накладання жгута, тобто при виникненні поранень, як самостійно накласти жгут для того, щоб рятувати життя. В будь-якому випадку ми не можемо бути застраховані, тобто це не тільки в військових ситуаціях, може зустрітися в повсякденному житті, тобто особливо водіїв часто трапляються випадки. Ми не знаємо, коли нам це знадобиться, тому в будь-якому випадку потрібно вивчати це і потрібно знати. У Тернополі замінили 12 інформаційних туристичних табличок на 9 історичних об'єктах міста. З допомогою гаджетів можна скачувати додаток і бачити більше інформації. Історичні довідники зі шрифтом Брайля. Вони мають оновлений дизайн. Їх можна прочитати 7 мовами за допомогою безконтактної технології передачі даних NFC та QR-коду. Директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук розповідає про різницю між старими і новими табличками. Старі таблички були зроблені на пластику, нові вже зроблені на композиті. Це матеріал більш цупкий до вандалізму. Також ми бачимо, вже є шрифт Брайля для людей з обмеженими можливостями, з вадами зору. І також вже працює NFC, тобто з допомогою гаджетів можна через NFC скачувати більш детальний опис. Ну і традиційно дві мови – українська, англійська. І по переходу через QR-код ми маємо 7 мов, на яких ми маємо інформацію. До 27 вересня, до Міжнародного дня туризму, ми вже запустимо повноцінно наш туристичний портал та оновимо всю інфраструктуру міста туристичну. Це не тільки такі таблички, але і стели, які стоять по місту, і на які багато скаржили за те, що вони вже в поряпаному стилі, вже такі обтерті, тому їх повністю оновлюють. Перші 4 інформаційні таблички в Тернополі встановили в 2017 році біля тристороннього годинника в центрі міста, Катедрального собору, Тернопільського замку і Надставної церкви. У 2018 році таблиці увійшли у топ-10 найбільш сканованих по усій Україні. Найбільше гостей міста цікавив тристоронній годинник. Туристи сканували таблички в Тернополі 70 тисяч разів, розповів Тарас Ковальчук. 45 робіт Миколи Мельника представлять сьогодні на персональній виставці акварелі. Микола Мельник покаже акварельні пейзажі, натюрморти, портрети, написані у різні роки. Відкриють виставку о 15-й годині в Тернопільському художньому музеї. Художник народився в селі Поляна Чернівецької області, нині проживає у Шляхтинцях поблизу Тернополя. Микола Мельник закінчив художньо-графічний факультет Курського університету, володіє техніками акварельного та олійного живопису, працює у жанрах портрету, натюрморту і пейзажу. У нього понад 18 персональних виставок, повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. На події перебуватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступних інформаційних випусках. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.